Там, так як я поняв, 600 або 500 метрів дороги не дороблено. Ще коли при тому мері Гелісіані ця робота робилася і дорога робилася. Але потім робота встановилася. І зараз от, там залишилося 600 метрів. Ну я тут був на тій дорозі. 600 метрів. 600 метрів вроді. Там дорога, звісно, погана. Там взагалі розбита. 600 метрів, коротше, не дороблений дороги. І мешканці. У цій вулиці. Інтересуються, коли вона буде дороблена. Вони інтересуються, да. Да, вони хочуть. Для вони цього треба, щоб був представник. І розказав, чи вона внесена в план, на який рік і коли має доробитися. Все, да, то я ж кажу, через то треба питання перенести. Вже 5 років дороблю. 5 років. Вже документи приносили, досі недавно приносили якісь документи. Я вам кажу, що нема представника, який нам би це б сказав. Кого ж ми будемо слухати? Якась поліція приходить, Вінницька, показує документи, що тут зроблена вулиця, вже з брусчаткою. Вже починає, що ми роти позакривали, розумієте? Ну то це що треба. Роти позакривали. Треба ні, дивіться, тут не можна знати, що гроз. Ця вулиця важко зроблено вже давно. А по суті, по факту не зроблено. Списи гроші, а вулиця як була, то це можна не такі є. Так? І просто кажуть, 16 на 17, 17 на 18, а вже були ми в пузирях, сказали, що будуть. 19-му вже році. Оп'ять ці документи поновляємо. Ми вже документи заяву написали прокуратуру, міську раду, вже кругом ось сюди написали на це. Ну кругом написали вже кому могли. А що там прокуратура? Прокуратура, що ви повинні? Оце наявно, що Вінницькі прийшли з прокуратурою, ось пару днів назад людина прийшла і об'ясняє, показала документи, що вона ця дорога зроблена з брусчаткою. Там навіть ширина пів метра навіть не дуже вкрадена, брусчатки немає. Вам повинні дати письмову відповідь. Є у вас письмова відповідь з прокуратури? Є письмово, щось там приходило? Приходив, говорив, я не знаю. Та ні, то мало не дуже чекає. Тому прийшов, хто то сказав. Ні, це должна бути подавана на прокуратуру, должна була письмова відповідь. Сергій Олександрович, можна вас хоча трошки роз'ясніть нам, якщо можливо. Ви ж знаєте про цю вулицю. Так, тільки задавайте, будь ласка, питання, бо я. Оце наша вулиця Шевченка, це ж не дороблена там дорога. Але ж там написано в документах, що вона дороблена. Це дорога і виділені були кошти. А в яких документах написано? А от розставлю мешканці. Розказують, що показували документи, які показують. Будь ласка, хто вам показав такі? Не мені, а. Я не знаю, хто він такий, приходить додому. Бо на фамілії цей парень. На жаль, я вас чітко не проінформую, бо це не мій напрямок роботи. Щоб ви дали завдання, я підготувався хоча, бо Євген Миколаївич відпустив, а вам питав поїхав Вінницю на нараду. Я ж тут підняла звоночка, щоб знати про питання. Чи є проєкт культуриста, який вам року? Ну так, що тут написано, що там брусчатка, там положена, а його не має. І показують документи, що зроблена дорога зроблена. А де ці документи? Ви говорите, що взагалі десь буде якийсь там строк зловживання, тоді можна працювати питання і сам нам переведено. Сам Вінник сказав, що дорога по документах зроблена. Що за проєкт? Зразу буде якась перша.